Ми продовжуємо програму «Прем-аналітика». Я Руслан Коцаба, і в цій годині зі мною в студії політтехнологи Олексій Голобуцький та Олег Пастернак. Доброго вечора, і найближчим часом ми говоримо про таке. Оприлюднено список правоохоронців, поранених або вбитих на Майдані. Після запуску ринку землі українцям максимально ускладнять життя. Військові США та України літатимуть над Росією. Видання «Страна.UA» оприлюднило список міліціонерів, яких поранили або вбили на Майдані під час Революції Гідності. Усього 919 прізвищ. Перші поранення правоохоронців зафіксовано 30 листопада 2013 року, а почали бити в спину міліціонерів з 9 грудня. Це відображено на відповідних паперах. Також зафіксовано проникаючі ножові поранення. Ну, а стріляти по міліції почали 18 лютого. За різними оцінками, під час Майдану загинуло від 18 до 23 силовиків. Тим часом двоє екс-беркутівців повернулися до Києва та звернулися до президента. Олександр Маринченко та Сергій Тамтура, яких 29 грудня передали іншій стороні у рамках масштабного обміну, тепер хочуть судового розслідування. У зверненні вони зазначають, що нібито перебували за ґратами більше 5 років за злочинами, яких не вчиняли. А винними їх нібито призначив політичний режим, що прийшов до влади. Також у листі вказується, що колишні беркутівці були змушені погодитись на обмін, аби не зірвати процесу. Отож, тема на сьогодні найбільш актуальна і, на жаль, ми до неї будемо знову повертатися, бо є сакраментальне питання, хто стріляв, і питання того, з наближенням оцих страшних днів лютого, коли це ми бачили в прямому ефірі. Пане Олексію, до вас перше питання. На вашу думку, що зараз буде? Черговий піар влади? На чому? Ну, власне, будуть піаритися на жертвах Майдану, і тут саме йде позиціонування, що треба тоді згадувати не тільки за Небесну Сотню, а треба згадувати і за правоохоронців, які виконували свій конституційний обов'язок. Ну, це складне політичне питання. Я не думаю, тобто не знаю, наскільки влада готова йти зараз на те, щоб займатися. Я слово примирення тут важко сказати, бо дійсно справа... Громадянське примирення? Ну, це не громадянське примирення, бо тут виходить, це ж не дві групи громадян, які зіткнулися в протиріччях політичних. Правоохоронці – це шість діти. Це правоохоронці, так. Да. Розумієте, це дуже складне питання, знову ж таки, не ми перші його проходили, не ми останнім будемо проходити, і 6 років це занадто мало для того, щоб зробити якісь конкретні висновки. Я завжди згадую про Белфастську історію, там, 73-го року, там, перші висновки зробили років через 20 тільки, да? Що все ж таки стріляли британські солдати. І майже локалізували. Майже локалізували, так. Да. Але, ну, все ж таки, це Британія, це демократія розвинута. В нас і судова система, в якій довіряють, в тому числі, самі британці, ірландці, в тому числі, да, більш-менш. В нас трохи інша ситуація. Тобто, це складне питання. Ну, розумієте, я не можу тут без особистого відношення дуже важко бути об'єктивним. Я був на Майдані, бачив це все, мені важко оцінювати... Ну, тут я не бачив, щоб можна порівнювати беркутівців, які стріляли. В тому числі я бачив, як поруч люди, так мовити, падали з вибитими очима. І сам я в жаху знаходився. І пішов звідти, розуміючи, що, ну, так мовити, я достатньо високий, що я така ж дуже непогана мішень. Потенційна жертва. Да, і я чесно кажучи, можливо, там колись в останні дні з'явилися люди. І те за мене тоді теж дивувало, що люди отак от стоять під пулями, витримують, і що дуже багато моїх знайомих, які володіють зброєю, що вони не відповідають. Можливо, хтось відповів, можливо, відповідали, можливо, дякую. Це провокація. Але проблема в іншому, що, на жаль, минула влада, влада не дала цю оцінку, і навряд чи ця влада зможе адекватно, бо це буде політично, розумієте, якщо беркутівців поставлять на одні шаблі з Небесною Сотною, це викличе серйозний соціальний, ну, то не соціальний, це серйозний громадянський, ну, не те, щоб конфлікт, але протистояння. Дякую. Пане Олеже, на вашу думку, якщо не буде примирення між родичами жертв Небесної Сотні і тих загинувших правоохоронців, які виконали наказ, врешті-решт, які виконали свій конституційний обов'язок по наведенню конституційного ладу?
Ну, смотрите, за какой-то период вокруг Евромайдана, конечно же, сложился некий миф, да, и задумка какая? Возвращение и там реанимация этой проблематики, она будет сопряжена с попыткой, ну, ударить по мифу о Евромайдане. То есть, да, вот были беркутовцы, были милиционеры. Вы считаете это мифом? Люди реально загинули. Подождите, мы говорим об информационной картинке. Мы не говорим пока только... Мы же не говорим там, что... Ну, я вважаю, что когда говорили только про Небесную Сотню, не говорили про загинувших беркутовцев, это получается пропаганда. Это объективно произошло. Во-первых, Евромайдан выиграл. И, естественно, вторая сторона, беркутовцы или милиционеры, они чувствовали себя... Переможец пишет историю. Это раз. Во-вторых, это не означает, что мы сегодня должны там... плюнуть в душу родственникам погибших милиционеров беркутовцев. Я не говорю, что сейчас мы должны оправдывать одну сторону. То же самое не означает, что... На шестом розе таки появились списки. Это нормально? То же самое не означает, что мы должны плевать душу погибшей Небесной Сотни с большой буквы. Потому что люди отдали свою жизнь за какое-то направление развития страны. И пускай не в краткосрочной перспективе, пускай в долгосрочной, но оценим мы только это спустя лет. В Швеции, кстати... запрещено анализировать и исторический контекст ближайших 70 лет. То есть реально ответы на вопросы мы многие не получим. Очевидно. То же самое касается и беркутовцев. Насчет по поводу вашего вопроса, как реагировать на это? Реагировать на это спокойно. В конце концов, я бы хотел увидеть решение суда. Вот исходя из этой более-менее, повторюсь, солидарен, что в судебной системе нет особых, скажем так, впечатлений и веры в нее. Но дождемся суда, мы хоть какое-то решение можем получить. И с той. Ну, але ж ми знаємо по аналогії, ви ж політексперти, ви знаєте, що по аналогії з кольоровими революціями і так званими невідомими снайперами, які невідомо звідки з'являлися, знищували просто по обидві сторони конфлікту для того, щоб була ескалація насильства, і щоб не переступити і можливість, теоретичну можливість навіть домовитися дипломатично. Ви вірите, що знайдуть справжніх винуватців? Винуватців чого? Винуватців... Ну, виконавців вбивства цього сакрального... Небесної Сотні? Як і Небесної Сотні, і беркутівців, правоохоронців. 919 зафіксовано, з них понад 150 з застосуванням вогнепальної зброї. Проти беркутів. Це вже всі, ну я читав це все, там більшість цих випадків, серйозних більш-менш, на якоїсь дрібниці. Це останні дні Майдану, так би мовити, коли вже міліція на той момент, да, вже не виконувала свої... прямі функції, грубо кажучи, да? Вона ж займалася не тим, що, грубо кажучи, заспокоювала протестуючих, вона просто їх знищувала. Тобто, коли Штайнмайєрт і всі домовилися, що на осінь перевибори, то це... Ну, ще скажу, давайте так, розумієте, ви, політична оцінка, вона тут конкретна. Є люди, які прихильники Майдану, є люди, які не прихильники Майдану. Знайти компроміс найближчий історичний перспектив я не бачу, в принципі, да? І тут можна розповідати там, про іспанські, про все інше, це не підходить по багатьох причин. Через те, що ми не просто в громадянському конфлікті зійшлися, да, там от противники. Ще скажу, мені достатньо легко про це говорити, бо я до 30-го числа співпрацював з партією регіонів, до 30-го цього листопада. Да. Я пішов саме коли от, почалися ці... І я радив, так би мовити. Да. Це можна було зупинити дуже просто. Прибрати Азарова, послати його відставку, да, і ще пару людей, Захарченко, і все. На цьому Майдан би зник, так би мовити. Да. Він розійшовся би, і все. Вони пішли, тому це влада зробила неправильно, пішла до упору, так би мовити, да, і коли вже просто не було можливості, вже розірвалися всі можливості якось вести діалогу, да, бо перше, ми ж повинні розуміти, що всі ті лідери так звані Майдану, вони ж лідери були тільки для телебачення і для Януковича, грубо кажучи. Да, вони не були на певному вже на останньому етапі лідерами, вони не могли всім людьми, які там стояли, да, вже керувати в будь-яким чином абсолютно. І це вже було не організовано дуже часто, чи організовано, але не цими людьми, якась воля людей. А слова Луценка, який казав, що скоро, потерпіть трохи, вже підвозять зброю. Гаразд, давайте таким чином, може нас глядач розсудить. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Мене звати Ігор, Херсон. У нас випускається
одна фраза генерала СБУ, которому ногой ударил Парасюк по голове на заседании комитета. Это было года 3 назад. Был генерал Писный, вот. Писный из Львова. Да, так вот, этот генерал СБУ сказал, мы сделали для Майдана намного больше, чем Парасюк со своей командой. СБУ было на стороне Януковича, то есть правящей партии или правящей власти. Что сделало СБУ больше, чем Парасюк со своей командой на Майдане? Дякую. Питання, якщо ви можете відповісти, бо я би ще хотів в тому контексті, дійсно були покази Аксенюка, керівника тоді снайперської групи «Альфи», ви пам'ятаєте також покази самого Парасюка і так званого, здається, у нього прізвище Луговий, який потім дали можливість виїхати за кордон, який давав покази прокуратурі, Генеральній прокуратурі про те, що він особисто дав Сайгу карабін, нарізний карабін 7,62 і 50 патронів для батька Зіновія Парасюка. Ну, если мы будем обсуждать роль Парасюка, ну, наверное, это какая-то одна линейка. Если мы будем обсуждать роль СБУ, наверное, это другая история. Хотя почему-то мне кажется, что эти истории вместе, возможно, и связаны. И нет значения, кто президентом Украины был, Янукович. До сих пор генерала Щоголева и генерала Біка судить. Пускай суд... СБУ, генерал СБУ. Я думаю, что служба безопасности того времени, не верхушка, потому что верхушка явно работала уже на Российскую Федерацию. Среднее звено наверняка понимало, к чему это идет. И кто-то, скорее всего, и сформировал определенные связи с протестующими. У меня таких связей, такой информации четко нет, потому что я глубоко, безусловно, не исследовал эти проблемы. Но могу сказать, что... определенное сценарное искусство прогнозирования, у Службы безопасности наверняка этот кейс должен был. Ваш визави как раз подкреслил то, что те так званые лидеры, они были самопроголошені, они не имели поддержки. Я просто могу подтвердить пана Голубуцкого слова, потому что я тоже был там в качестве корреспондента тогда телеканалу ЗИК, и я помню, что они реально перед субботой и неделей, чтобы приехали люди из целой Украины, они придумали фейки, что будто кто-то может нападать. Хвильку, у нас есть телефонный звоночек, и потом дальше перейдем. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрий вечір, це Віктор з Харківщини. Мені кажеться, саме глупе це шукати винних. Я думаю, і то, і з другої сторони, треба признати, що ми взагалі, ну як кажуть, не дуже умственно то подаємося влиянню, і треба з цим щось боротися. Прежде всего, треба себе винити, а не кого-то шукати винних. Дякую. Як вам така точка зору? Ну, розумієте, знову ж таки, історія, я, так мовити, за освітою історик, і, на жаль, зараз історія, ну, беремо, знову ж таки, різні громадянські конфлікти. Нема відповіді конкретно, що вирішили. Наприклад, іспанські беремо, да, от, ну, нібито вирішили проблему, примирилися, да, прийшли соціалісти, і пройшло 30 років, і винесли, винесли Франка, грубо кажучи, з меморіалу, да, все. Тобто тут розумієте, в цій ситуації політичній, де ну, таке враження, знаєте, що щось не сподобалось, там певні кількості. Це ж геополітичний вибір був, так? Геополітичний вибір. Євроінтеграція чи не євроінтеграція? Да, чи Росія, чи Європа, грубо кажучи. Це так? При тому всьому, що самої угоди про асоціації не читав, крім Азару, напевно, ніхто. Зрозуміло, але знову ж таки, в історії не робляться це. Розумієте, Рузвельт надурив Конгрес, дурив протягом багатьох місяців, щоб вступити в війну. Бо що Конгрес не хотів війну. І що, це погано? Для американців це погано, бо загинули люди, да? А для світової історії це позитив, тому що була виграна війна в кінці кінців за рахунок, в тому числі, американців. І тут, розумієте, тут не можна казати, от, ми зараз ближче до Європи, ніж в грудні, грубо кажучи, 13-го року. Да, ми зараз ближче до Європи, можливо, да? Ментально, ну, по соціології, принаймні. Не було б Майдану, залишився б з нами Крим і Донбас. Можливо, залиш. Тут безліч питань, так би мовити. Дякую, да? Не буду робити припущення, як така теорія конспірології. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Йдемо далі.
У разі старту земельної реформи придбати гектари буде дуже і дуже складно. Міністр економіки Тимофій Милованов заявив, що походження коштів на придбання ділянок ретельно перевірятимуть. Чиновник казав, що покупка землі здійснюватиметься тільки за безготівкові кошти, джерело грошей і пов'язаних з ним осіб уважно досліджуватимуть. Своєю чергою, екс-міністр соціальної політики Андрій Рева вважає, що справжня мета лобістів ринку землі – обезземелення селян, в тому числі і за допомогою банків. Втім, на Майдані Незалежності почалися нові мітинги проти продажу української землі. Чого ми ждем в итоге? Опять ждем, когда кто-то придет. Ждете, что кто-то организует митинг. Верховная Рада начала рассматривать закон о земле, поправки. И очень не хочется, чтобы она его приняла. Потому что этот закон на самом деле не о том, чтобы люди в Украине могли покупать землю, а чтобы они распродали ее и чтобы эту землю потом вывели в пользование, в управление, во владение людьми, которые к Украине не имеют никакого отношения, абсолютно никакого отношения. Як казала Оля Комелянська, земля і люди – це найбільш дратівливе питання для української історії. Але, на вашу думку, чи оці всі малочисельні акції протесту, а я був свідком, коли навіть було вівторок, понеділок пленарне засідання, і я бачив стільки, що там справжніх фермерів і людей, так би мовити, від землі, там в одиниці, ну, може, не більше 10%. Це інші так звані проплачені мітингувальники з складними креселками, з термосами, з такими пластиковими коробочками, з канапками, які, по суті, створювали картинку протесту. На вашу думку, чи сколихнеться, а можливо, дійсно в Україні немає того критичного відсотку людей, які ще хочуть обробляти землю? Украина действительно загадочная страна в плане протестов и митингов, да, по, на первый взгляд, несущественной, возможно, и мало слабо понимаемой соглашению об ассоциации, народ вышел очень много и быстро. Со временем там триггеры сработали, и избиения и так далее. Что касается более существенно важного вопроса будущего, земельного, ну, по большому счету, активности, реальной протестной активности, неорганизованной политической оппозицией, практически нет. Ну, эта акция на данном случае... Одиниці приїхали, які дійсно сказали, що ми будемо тут стояти, щоб земля... Хотя это парадоксально в том случае, что мнение самих фермеров, там, пайщиков, арендаторов, оно абсолютно естественно в отношении негативного восприятия нынешней земельной реформы. Хотя не все. Часть там какая-то верхушка понимает, что пытается выдумать, как на этом заработать. Ключевых вопросов в этой теме несколько. Вопрос номер один. Банки как субъекты покупки земли. Это вопрос, который остается открытым и очень серьезным. В банковских учреждениях есть капитал, который можно запустить на покупку земельных участков. Второй вопрос. Вопрос иностранцев. Вопрос иностранцев, как прописано ко второму чтению в законопроекте, это вопрос будто бы референдума. Но когда референдум должен произойти, никто не понимает и никто не знает. Третий вопрос. Вопрос так называемого первоочередного права арендатора либо выкупить этот земельный участок, либо переуступить другому покупателю, что вызывает уже сейчас на рынке определенное замешательство. Четвертый вопрос. Вопрос цены. Написано «нормативная денежная оценка». Опять-таки, НДО не понимаем, как проводить, и четких алгоритмов нету. И последний, пятый вопрос, это, конечно же, вопрос о кредитовании на покупку земли, потому что если мы говорим о создании фонда развития сельских территорий, как это обещает правительство, то, пожалуйста, ни программного наполнения, ни денежного наполнения под этот фонд пока еще нет. Дякую. Аргументы ваши зрозуміли, хоч я вам скажу, що якраз влада і не роз'яснила суть цих аргументів для більшості населення України. І я вам скажу, що більшість мотивованих людей, власне, там, на тих акціях протесту минулого пленарного тижня, були, власне, ті, які хочуть, щоб в них була можливість продати свою землю як товар. Вони кажуть, що у нас життя саме зараз, і ми хочемо вирішити свої певні якісь критичні проблеми. А от ті, які виступали з точки зору лівих позицій, тобто, що земля не може, в принципі, бути товаром, їх, як правило, це були проплачені. Та ні, ну судити не можна по таким по акціям, особливо не масовим, якусь соціальну структуру. По-перше, а може й добре, що були не масові, бо якби приїхали мотивовані фермери з вилами і зброєю, не зареєстровано якою купа населення, було б набагато гірше. Я не думаю, розумієте, це все ж таки міф,
який створювався протягом останніх там 20 років практично, да? Про ринок землі, про неможливість. Самими про... політиками, які виявилися, звичайно, латифундистами найбільше. Ну, це не політики, це латифундисти, які купували політиків чи платили їм за ці нормальні експертів, безліч, телебачення. Це все. Я багато пам'ятаю фільмів, в яких приймав участь, які люди доводили там з. Я завжди задавав питання, ну от добре, ми не продаємо землю, у нас нема ринку землі, ми від цього що? Україна що, стала найбагатшою країною світу? Ну, тобто, якщо в нас був приклад, що ми не продаємо землі, у нас все чудово, да? Це був би приклад для всього світу, так би мовити. Да? Тому я кажу, можливо, все ж таки з-за того, що у нас нема ринку землі нормально цивілізованого, у нас відбувається те, що відбувається на селі, всі ці агрохолдинги і так далі, чим займаються. Можливо, в цьому проблема? Зараз, ну що, розумієте, я просто розумію, що у Зеленського є от один маленький шанс просто, да? Це історична подія в будь-якому разі. Розумієте, закон в будь-якому разі буде поганий. Хороший закон – це коли все суспільство, всі політичні сили, вся еліта погоджується, що ринок… Без тиску зовнішньої сили, яка знаходиться за межами України. Я говорю про МВФ і так званих соросят. Господи, я це чую десятиріччями ще з дитинства про руку Госдепа, про МВФ, про Сороса, про все інше. Просто нам не пощастило, що у нас цієї руки, вона ще з'являється, то дуже недовго закидують якихось грандаїдів, і все, на цьому закінчується. Я би мріяв, щоб у нас ця рука була по-справжньому, як вона була в нормальних країнах. А на кого була орієнтована норма закону про 200 тисяч гектарів в одні руки? Та ще раз кажу, є безліч прикладів, безліч прикладів, коли мені розповідають там про Францію, про Польщу, я кажу, ну так треба жити, боротися за свої права і бути. Просто у нас є отака історична перспектива, да? Чи далі продовжити цей популізм, чи прийняти цей закон нарешті, да? В якомусь варіанті. Ви прихильник ринку землі? Так, да, я звичайно прихильник ринку землі, тому мені важко знову ж таки бути об'єктивним, тому що, ну, знову ж таки, 20 років я чую одні міфи. Да? І у Зеленського є, але от йому не вдасться зараз проштовхнути цей закон. Все. На цьому не буде, у нас не буде ринку землі, просто не буде. Він чудово розуміє, що, по-перше, це не популярне рішення, це в будь-якому разі втрата його рейтингу. Електоральної підтримки. У нього спротив величезний, просто величезний, да. І що жодна політична сила просто так йому не дасть голоси, це такий серйозний обмін буде виключно, да, на посади міністерські і так далі. Тому от ця маленька можливість протиснутися, якщо не вийде, це буде... Якщо вийде, це буде рейтинговий удар. Якщо не вийде, це буде удар для еліт. Вони всі зрозуміють, що Зеленський не Бог, так би мовити, його рейтинг починає падати, і з ним можна вже робити все, що завгодно. Дякую, почули вас, і йдемо далі. У зв'язку з появою аудіозаписів можливих розмов колишнього директора ДБР Романа Труби з головою Офісу президента Андрієм Богданом та заступником голови Офісу Андрієм Смірновим, НАБУ відкрило кримінальне провадження. Справа стосується зловживання впливом. Нагадаємо, раніше екс-президент України Петро Порошенко передав Національному антикорупційному бюро флеш-накопичувач зі скандальними записами розмов. Стільки в нас і НАБУ, такі бронькування відбулося тих антикорупційних структур, тепер виявляється, що вони самі торгують записами, які вони, напевно, ймовірно, зробили, хто значить, законно, без, за якимось там рішенням суду чи слідчого судді. На вашу думку, зараз нові ці його порції записів, де фігурує Роман Труба и Андрей Богдан. Я пока даже не слушал эти записи. Их, насколько в последнее время много, пленки, записи, что ты не успеваешь порой даже отслеживать их значимость. Возможно... Президент дал распоряжение за 2 недели разобраться с теми записами, где фигурировала Бутимто Маркарова и Дети Рожкова. Ну и трусят с Дубинского, трусят офис 1+1, как мы видим. Ну, тоже отдельная история, бог с ней. А что касается, смотрите, понятное дело, что вся эта ситуация она демонстрирует тот факт, что, по сути, государства нет. Ну, то есть государство, нет, которое должно обладать монополией на записи, на прослушку, простите, правоохранительные органы. У нас можно спокойно сделать заказ по одной известной фирме в Киеве, и ты будешь иметь распечатку и телефонных разговоров, ты будешь иметь доступ к информации и так далее. И к личным, и персональным данным. Ну, СБУ это давно уже бизнесом, где кто уважает. Абсолютно. И не только СБУ. Практически сейчас у каждого серьезного аппарата олигарха, либо серьезной политической партии, есть негласные службы безопасности, которые занимаются этими вещами. И это не секрет, и монополии государства на этом давно уже нет.
В этом, наверное, особенность Украины как кланово-олигархического режима. До сих пор сохраняющего свои силы и свой потенциал, даже в условиях власти контрсистемщика, в кавычках, Зеленского. Но, опять-таки, возвращаясь к трубе, смотрите, была красивая пьеса, красивая история о четырех учреждениях, о специализированной антикоррупционной прокуратуре, о Национальном антикоррупционном бюро, о Национальном агентстве по предотвращению коррупции, о высшем административном, высшем антикоррупционном суде. И, в конце концов, пятая история – Государственное бюро расследований. Пять новых структур за последние 6 лет. Законодательно было сделано так, чтобы между ними существовали противоречия и личные ведомственные войны. По сути, давайте напомним, сколько Ситник воевал с Холодницким, какие отношения были у Трубы и с госпожой Варченко в структуре ГБР. Как любили в кавычках друг друга Корчак и Ситник и так далее. И как сейчас по Ситнику вынесено решение Ровенского апелляционного суда, коим он объявлен коррупционером и внесен в реестр. Для простого народа вы не скорпионы в банте. И сейчас я буквально читаю, когда большая семерка вступается. Смотрите, обратите внимание на заявление, формулировки заявления. Мы считаем, что ротация Ситника, главы НАБУ, я напомню закон нашим зрителям, что в парламенте уже подписались некоторые депутаты над постановлением об отзыве отставки господина 159, Ситника. 219. Уже 219. 219 депутатов. И понимая, что шатается кресло, и большая семерка вдруг резко вступается за Ситника. С чего бы то ни стало. Почему же не вступали за Гончарука особенно. Но почему-то за Ситника вот как кровь из носу. Ймовірно, ми можемо тільки пропускати, що просто Велика Сімка, вона прекрасно розуміє, що тоді всі ті рекомендації, які вони давали протягом останніх 6 років, вони, по суті, були рекомендації обмежити... Ні, тут другий вивод. НАБУ конкретно виконувала функцію... такой пятой власти, из которой руки международного наших партнеров. Дякую. Пане Олексію, мене до вас, ваш візит запитує цікаву тему. На вашу думку, в зв'язку з тим, що от ті всі розмови потім супроводжуються не просто скандалами, але й намаганням влади локалізувати ці скандали. Я маю на увазі обшуки, які були 1+1, вилучений Вінчестер з комп'ютера системного блоку Куксіна і тому подібне. Що мало би, на вашу думку, переважати? Оця монополія влади на використання цих всіх підслуховуючих засобів і боротьба з цими олігархічними, по суті, приватними детективними агентствами, чи все ж таки суспільна значимість інформації, яку записують деколи, яка би теж мала би стати достоянням общественності? Ну, наприклад, той самий, коли сказав, що я повний профан в економіці, це ж важливо для суспільства знати. Коли прем'єр-міністр зізнається у своїй нікчемності як прем'єр-міністра. Це парламентсько-президентській поки що республіці. Розумієте, по-перше, я не вважаю, що в державі повинна бути монополія. Це не є і в світі такого, да? Монополія на що? На отримання інформації? На розшукові, власне, оці зйомні закони. Чесно скажу, розумієте, проблема в тому, що коли я, наприклад, захочу замовити прослушку, да, от, я просто буду знати, от, я знаю, да, що якщо поставлю будь-якому чиновнику вищого рівня, поставлю прослушку українському, да, що я почую, все почую. Да, корупційні схеми. А якщо особисто вас буде стосуватися? А якщо я поставлю німецькому чиновнику, да, то я здохну зі скуки, да, через деякий час просто. Да, просто розумієте? Знаю, що говорити. При чому тут? Вони ж знають. Бо що вся наша система побудована на корупції. Ти, можна навіть не тикати пальцем, ти просто по посаді можеш визначити, скільки людина бере, скільки вона коштує, в яких схемах вона приймає участь. От і все. Якщо ви думаєте, що ці записи тільки Трубу, їх всіх записують. Просто потрібний час, потрібно, коли люди з'являються, потрібно все виплескується це. Хто ці кукловоди? Це різні, тому що, знову ж таки, ми понастворювали дійсно кучу цих антикорупційних структур. Проблема в західних експертах і структур, що вони думали, що нашу корупцію можна побороти інституціями. Але вони не розуміють, чи не до кінця розуміють, що проблема набагато простіша. Зробіть так, щоб не було зацікавлено в тому глобальній корупції. Да? А це просто, елементарний приклад,
щоб в нас працював антимонопольний комітет. Просто працював, да? От якщо він буде працювати по закону, у нас через, нам не потрібно буде ні НАБУ, ніхто. Тому через те, що, грубо кажучи, якщо ці олігархи перетворяться просто в великих бізнесменів і будуть правила гри для всіх однакові, не треба буде постійно шукати якийсь компромат там один на одного і так далі. Ну, мабуть, якщо б Генеральна прокуратура почала б працювати. Не буде вона. Ну як, якщо політичний клас нас складається з, якщо всі телеканали, якщо наш виборець і все це продукт олігархічної системи. Про так, що може мова йти, в принципі? Ваша точка зору. Ну, я солидарен, особенно мне нравится тезис о том, что избиратель – это продукт олигархической системы. Очень точно. Очень точно. Потому что сознание избирателя, оно напрочь пронизано олигархическими телеканалами. Стоп. Вашу думку, что корінне, что похідне? Виборець обирає свою владу, влада вибирає собі кабінет міністрів. Ми ж не будемо сейчас говорить, що избиратель плохо там как-то голосует. Он голосует так, как он… Ну, ви ж не політик, ви політехнолог. Можете казати правду про електорат? Ну, погано він голосує, звичайно. На всю правду, наверное, во-первых, времени не хватит, во-вторых, это будет опасно для здоровья нашего избирателя, поэтому давайте побережем его. Всю правду знать много, и лучше не знать ее, особенно об украинской политике. Да и, собственно, мы ее о ней не знаем, потому что реально она остается закрытой. Она остается закрытой. То есть, если ты любишь колбасу, то не обов'язково знать, как она делается? Для твоего же здоровья, да. Я тоже. Дякую. Ну что ж, я думаю, что у нас, нехай контроверсійно, але ви дуже заінтригували потенційного виборця, який слухає наші програми. Смотрите, избиратель всегда голосует, исходя из определенной мотивации, исходя из манипулятивного фона, в ситуации, в которой он находится. И, конечно же, исходя из собственных каких-то предпочтений, восприятия. Ну, продажный выборец не может иметь непродажного депутата. Ой, ну, насчет продажного. Ну, да, ну, 20% избирателей готовы войти в сетки, готовы пойти участвовать в пирамидах, готовы быть приведенные к участку и готовы даже проголосовать за того, у кого они взяли эти деньги. И потом еще будут так жалиться, что вот, дивіться, мы такие моральные, а у нас такие неморальные. Тут аспект человеческой природы, понимаете? Тут вопрос не к избирателю, даже не к украинцу. Тут вопрос к человеку как таковому. Дякую. Чому, на вашу думку, тоді виборець за кордоном в цивілізованих країнах більш відповідальний в прийнятті рішення на виборах в виборчих кабінках для голосування? Ну, це величезна розмова, тут безліч, так би мовити, відповідь. Перше, через те, що демократія європейська виростала, розширювалася за рахунок, ну, тобто, грубо кажучи, в 19 столітті голосувала дуже обмежена кількість людей. Це чоловіки з освітою певного економічного рівня, да? І так, як розширювалася соціальна база, грубо кажучи, середній клас розширювався, розширювалися і права виборчі. І частна собственність була. Так, звичайно, звичайно. У нас електоральна демократія для всіх. От так, в 91-му році в нас звалилася електоральна демократія, да? Для бідного населення. Бідне населення, яке, в принципі, не знає механізми, так би мовити, управління державою, не розуміє, коли до них звертаються, да, ви за що, там, за смертну кару чи проти. А може, простій людині не варто вникати, там, чим відрізняється міськвиконком від міської ради? Звичайно, для цього потрібна довіра до еліти. Еліта, у нас еліти не було. У нас проблема в тому, що взагалі нічого не було, да? У нас еліти не було. Ну, тих, що кого обирають, вони називаються апріорі елітою. В Польщі теж був бідне населення. В 90-х роках демократія, да, але там була еліта, яка між собою домовилась, що ми все, що завгодно робимо, на наш шлях до НАТО, до ЄС, ми, от коли це все вирішимо, тоді будемо між собою розбиратися. Дякую. Вони це вирішили, да? А в нас еліта нема постійно. Дякую. Ну, можливо, дійсно людям, виборцям простим, і не варто було би знати, що там твориться у владі. І для них, якщо владу не згадують, напевно, їм непогано ще й живеться. Гаразд, ми йдемо далі. СБУ розслідуватиме факт примусової видачі паспортів на території Луганської області. Відкрито кримінальне провадження. Зокрема, встановлено, що перші особи адміністрації самопроголошеної ЛНР проводять насильницьку політику щодо українських громадян, змушуючи їх брати паспорти невизнаної республіки. І це порушує конституційні права і свободи наших громадян та суперечить вимогам Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни. Пане Олеже, на вашу думку, ви дійсно вірите, що людей змушують брати паспорти, особливо коли за 6 років, що там відбувається, народилося багато, тим більше дехто помирає, треба фіксувати зміни в записі громадського стану? Ну, конформізм – це, в принципі, нормальна реакція в чоловіка, який знаходиться в умовах окупації, так?
Я не говорю там о модном слове «коллаборация», это немного другое. В условиях активных военных действий. В данном случае можно закинуть этим людям, у вас был выбор, вы можете уехать на материковую территорию Украины, на подконтрольную Киеву территорию Украины и определить там свою судьбу, как это сделали миллионы переселенцев. Поэтому вот так метать сейчас и кидаться в сторону, виноваты ли вы за то, что вы берете паспорт, потому что выжить хотите? Нет, я не стану. Но повторюсь, что и мне отрадно от этого, потому что я получаю информацию и от определенных людей, которые оказались волей обстоятельств и в оккупированной территории. И, мне кажется, весьма объективную информацию, потому что нет ничего проще, чем восприятие простого человека в этой ситуации. Так вот, от паспорта Украины там практически мало кто отказывается. Потому что все верят и знают, что Украина туда вернется. Дякую. Ну, але при тому всьому ми всі знаємо, ну, хто в темі, що там паспорт ЛНР чи ДНР люди беруть саме тому, щоб наступним кроком отримати прискореною методою паспорт громадянина Російської Федерації. Це, знову ж таки, це теж дуже складна. Це ми вивчаємо все, знаєте, в перший раз, да. Гібридні війни, гібридні такі от спецоперації та далі, вони, в принципі, от це останнє десятиріччя ознака, да. Тому тут не можна порівнювати з окупацією, там, наприклад, там, німецькою окупацією Радянського Союзу, да, як поводили себе колаборанти. Тому до цих громадян відноситись як, ну, дійсно, я тут погоджуюсь, ну, люди хочуть вижити, в принципі, да, хочуть, от вони бачать. Розумієте, проблема в тому, що ми колись це питання не вирішили. Ми 25 чи 27 років не могли вирішити це питання, да, в якій, до речі, в минулій передачі у вас я це сказав, да? Це не дуже в нас по закону, здається, за це карають, про суверенітет, але я вважаю, що нам треба було розійтись всім, так мовити, по різним країнам на самому початку. Ну, у нас не було жодних тоді проблем, тому що ніколи не буде українська Україна і російська Україна, да? Вони не будуть разом. Це ми просто у нас будуть постійні проблеми. Ну чому? Є ж дані. Не тому, що я підтримую одну чи іншу, я просто об'єктивно кажу, да? З історичної точки зору, нема. Знаєте, коли я чую про Бельгію і про все інше, це смішно. Мені завжди у нас історія складалася таким чином, що, скажімо, були частина України була під Романовими там 300 років, частина була під Габсбургами. Ну, так я ж про це й кажу. Ну, якщо люди хочуть жити. Але це вже українці там і там мешкали. Ну і що? І що? Ну, Польща теж була під Пруссією, під Австрією, під Росією, якийсь період. Просто є два варіанти. І приходить одна влада там, ну. З моєї точки зору, да, от, наприклад, там, проукраїнська, да, яка просто, ну, розумію, проблему Криму можна було вирішити за 20 років, елементарно просто, да, етнічно просто вирішити, да, просто заселяючи туди українське населення, щоб просто зникнула взагалі проблема етнічна просто. Ну, поляки, да, так зробили. Да, і правильно зробили, да, і всі в дуже багатьох народах це правильно робили. Дуже багато країн так вирішують свої проблеми. І так само з Донбасом можна було вирішити проблему. Але просто, ну, ми ж іншим займалися, ми крали, ми створювали олігархів, і так далі. Да? І дійшли, а державу не можна побудувати виключно на тому, що, знаєте, типу, ці крадуть під вишиванками, а ці крадуть під давайте, російськими цими. Да. Дякую. В нас по одній хвилині я зараз вам дам, власне, під тим кутом, що можна, так як політики, вони чіпають те, що людей роз'єднує, щоб свою електоральну нішу зачепити, так? І на тому пастися. На тому, що на 30-му році 30 років незалежності, у нас далі виникло питання мови там, і тому подібне. А можна, ви ж не політики, ви політологи. Давайте, будь ласка, вас поє по хвилині про те, що об'єднує. Адже, скажімо, бажання жити в мирній державі, демократичній державі, успішній державі. Хіба це не об'єднає російськомовного десь там з індустріальної частини Донбасу і Галичини чи Закарпаття? Поки це общі фрази. Поки актуальним є вопрос поиска мирного регулювання і прекращення активної фази бойових дій на Донбасі, це, в принципі, об'єднує. Второй момент – це мінімізація влияння государства на бізнес. Це об'єднює, тому що українці – нація мелких лавочников, собственников, хотите буржуа, которые могут и готовы работать. И третья идея, которая нас объединит, это как может быть показаться немного удручающим, но это вопросы, которые ранее нас разъединяли. Это курс ЕС, курс к НАТО и курс на украинский язык как единственный государственный. Дякую, ваша хвилина. Ну, я тут погоджуюсь, для того, щоб нас щось, знову ж таки, без оцінки подобається, мені ще не подобається. Якщо б нас не було зовнішнього
гравця Росії, тобто, да, можливо, ми вже давним-давно між собою там якось могли домовитись. Да. Росія вирішує свої геополітичні питання за рахунок, в тому числі, України. І це буде продовжуватись і далі. І нас об'єднати може, ну, знову ж таки, з колегою погоджуюсь, якісь питання конкретні, які робили, в принципі, європейські країни тим, які вони наші сусідів, просто, грубо кажучи, Чехію, Польщу і так далі. Тобто орієнтири, навіть якщо вони не подобаються, але вибір. Але якщо ми будемо, частина суспільства буде думати, що повернеться Радянський Союз чи Росія і так далі, а інша буде рватися в Європу, ми не зможемо жити в одній державі в будь-якому разі. І взагалі, я хотів би, щоб ми зараз, в 21 сторіччі, думали про свою участь України, там, не знаю, в польоті на Марс, в штучному інтелекті, а не в війнах 19 сторіччя. І так, варто дійсно згадати, що зараз більшість держав прагне до об'єднання, а не сперечатися, сваритися і воювати не тільки один з одним, але ще й своїми сусідами. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політехнологи Олексій Голобуцький та Олег Пастернак. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter, на YouTube і шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.